Вот весь спектр в любой сфере можно получить качественное образование в Чехии и остаться работать в Чехии или, в принципе, на территории Евросоюза? Звісно, звісно, це також входить туди, і наші студенти бувають дуже успішні, як із України. А, кстати, а сколько всего человек уже успело пройти через эти курсы? Сколько человек у вас уже получили? Якщо можу балансувати минулий рік, ми мали понад 1200 студентів, із них десь 30% пробувало проходити. Не кажу, що всі здали успішно екзамени, але за статистикою в Чехії зараз вчаться десь 5 тисяч українських студентів, ну і низка з них є і абітурієнти наших курсів. Вообще, наскільки